В одній із веж палацу Синявських знайдено камінь із зображенням герба, розповідає науковий співробітник сектору археології Антон Барановський. Під час відчищення одного з кам'яних блоків, знайдених в палаці, це архітектурна деталь, можливо, карнизна, було відкрито графіті, вирізане на цьому камені. Це герб, як хтось з шляхтичів Польщі чи Речі Посполитої, вірогідно, 16 чи 17 століття. Це сердечко з хрестом наверху. Також є ініціали, скоріш за все, того, хто цей герб вирізав на самому гербі. Там є літера С і ще якась, яку поки що важко прочитати. Виставка називається «Археологічні знахідки з території Межжибіської фортеці». Є серед експонатів різьблений камінь і різьблений посуд. Скло, метал, кістка, цеглини з авторськими клеймами майстрів, слідами тварин та інше, каже директор заповідника Олег Погорілець. Ось такі розетки, які ми можемо побачити, могли слугувати і плафоном на стелі, а могли бути і таким прикрасою огорожі навколо або палацу, або якогось іншого будинку і в фортеці, і на території містечка. У нас є цеглинка з написом «Проскурів» українською мовою. Це початок 20-го століття, 1920-ті роки, коли була ще українізація, було модно говорити по-українському. І ось саме в місті Проскурів виготовляли таку цеглу. А це фарфорова тарілка. Її знайшли в офіцерській вежі Меджибіської фортеці, розповідає Антон Барановський. Вона збереглась майже повністю. Зараз вона склеєна і відреставрована. Це тарілка, судячи з того, що кажуть наші замкові спеціалісти по фарфору, це виготовлення 18 століття, перша половина 18 століття. Виготовлялися такі тарілки з таким розписом на фабриці фарфоровій, одній з перших на території України, в Свіржі, це зараз в Тернопільській області містечко. Це фабрика належала Радзивілам тоді. Тут такий цікавий орнамент в вигляді квіточок, можемо побачити. Він такий доволі примітивний, якщо порівнювати з більш пізніми розписами фарфорових тарілок. До експозиції готують більше 200 предметів. Усі вони зібрані на території фортеці більше за півстоліття, які досі зберігались у фондах заповідника. Все це те, що зберігалося в нас в фондах, ми хочемо показати людям, нашим відвідувачам. І тільки закінчиться карантин, ми зразу відкриваємо, перерізаємо червону стрічку, і наші відвідувачі зможуть побачити нову експозицію, яку ще вони ніколи не бачили, навіть фрагментарно її не бачили, саме для туристичного сезону 2020. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.